день приходить із ночі, формується з надлишку снів. Для народження наслідків, для скасування причин. Зеленіє натхненно, приховує клопіт і гнів. Розкладаємо в шулер колоду пошарпаних черв. День приходить до ліжка, лягає, цілує в чоло. Випускає на волю буденні страхи, щоб вони покидали, мов лігво душі, захаращене дно. Танцювали в пориві стабільності і новизни. День приходить, як спогад зненацька, зростає, як жах. Йому тісно в коробці, хоч з цегли вона, хоч з кісток. Осипається цвітом проклять і сміттям побажань, відмотавши даремно ніким не призначений строк. День приходить, аж раптом його застає пелена ноосфери. Хороший початок, бездарний кінець. І тому з-поміж яхт обирає старого човна, і у води Аїда пливе, мов єгипетський жрець. День приходить, доводить до сказу, вражає до сліз. Розривається навпіл, здається, кохає блакить. На вершині зеніту спиняється, дивиться вниз. Відчуваючи радість падіння, бере і летить.